Обійми та вітання на волі. 11 кримських татар, арештованих за зустріч адвоката Едема Семідляєва, відбули незаконне покарання. Чимало людей з усього Криму приїхали, щоб привітати співвітчизників, але й біля ізолятора зустріли перепони. В Евпатории объявили супер-пупер план какого-то там спецоперации, не ближе, чем на 100 метров к зданию полиция не подпускает, мы к этому, скажем так, немного уже привыкли, что политзаключенных, мирных журналистов, которых на 12 суток, на 10 суток, 14 суток сажают ни за что в таком режиме, государство встречает, отпускает и так далее. З ізоляторів тимчасового тримання у Сімферополі та Євпаторії вийшли Смаїл Абдурманов, Селім Тейфуков, Галім Сулейманов, Кемал Абдурзаков, Алім Алієв, Зекерія Демерджі, Длявір Ібрагімов, Ситар Ситаров, Рішат Параламов, Муртаза Фахрієв і Сервер Чолакчик. Можете в прямом эфире рассказать, как прошли эти 12 дней? Алхамдулилlah, 12 дней прошли, вполне удовлетворительно. В первую очередь это было благодаря тому, что мы чувствовали, что джимат, который остался на улице, он поддерживает нас. Что хотел бы подчеркнуть, это и вообще высказать слова благодарности всему народу, всем тем, кто нас поддерживал передачками, и не только, даже те, которые просто, находясь дома, солидарны с нами, что мы не являемся преступниками, не делали ничего противозаконного, и тем не менее нас посадили сюда. За эти дни я подумал и очередной раз пришел к выводу, что никакой справедливости здесь ждать не приходится. Но это наш дух не ломает, а наоборот сближает, и для нашего народа это определенный етап для того, щоб бути вместе. Тепер уже колишні бранці упевнені, що стали жертвами репресій, оскільки нібито порушення карантину, яке їм закидали окупанти, було лише формальністю. Формально нас задержали за то, что мы якобы нарушили карантин и масочный режим и подвергли угрозе жизни и здоровья других граждан. Но после того, как нас задержали, нас более 30 человек загрузили в один автобус без соблюдения каких-либо санитарных мер и норм и так далее. Отсюда видно, что не это является причиной, а причиной является наша четкая, твердая позиция не оставлять в беде тех, кто попал под репрессии и угнетение. Я считаю, что именно за это мы и пострадали. Я назову это полнейшим беспределом. Со стороны сотрудников полиции и, в частности, со стороны судей, которые, не заслушав сторону защиты, зачитали готовые решения. То есть, и последнее, нас привезли, в итоге поместили в ВВС города Евпатория. Условия, я не знаю, можно сказать, нечеловеческие. Мы не виноваты, никакого правопорядка мы не нарушали. Мы пришли всего лишь встретить нашего брата, уважаемого адвоката Эдема Семидляева. Считаю, что это был спецзаказ, считаю, что это очередное давление на наш народ, только для того, щоб люди не приходили і не підтримували. Ввечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Семідляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів. 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. Воз'єдналися з родиною після майже 2 тижнів в ізоляторі окупантів. Рідні, друзі та десятки небайдужих зустріли Длявіра Ібрагімова та Рішата Параламова вдома у Нижньогірському.
Що сказати? Я вся в сльозах. Це сльози радості. Дякую всім за те, що привезли його додому. Нехай ці хлопці більше не знають такого лиха. Хай в них будуть лише світлі дні. Дякую всім. Гості пригощалися святковою вечерею та молилися за тих, кого досі тримають у застінках окупантів. Вони упевнені, усі кримські татари, незаконно позбавлені волі, обов'язково воз'єднаються зі своїми близькими. Что противозаконного может сделать эти ребята, встречая адвоката, который тоже был незаконно удержан? Я считаю, что это абсурд вообще. Надеемся, что и остальные ребята, которые незаконно удерживаются сегодня в местах лишения свободы, тоже вернутся когда-то и соединятся со своими семьями. Все наши ребята, которые сидят там за стенками тюрем, которые огульно обвиняются, они, иншаллах, когда встретят, достойны большего, Аллах нас обетет. На самом деле, вот для меня это было неожиданностью. Народ всегда будет с теми, кто попал вот в такую ситуацию, кого заключили на одни сутки, хоть на 1 час. Мы всегда будем переживать, мы всегда будем молиться за них, делать дуа, иншаллах. У селі Совук-Села або Грушівка Судакського району зустріли одразу 5 кримських татар, які відбули незаконні арешти за зустріч Едема Сімідляєва. Це координатор Кримської солідарності Сервер Чолакчик, а також Муртаза Фахрієв, Галім Алієв, Кемал Абдуразаков і Сеттар Сеттаров. Їх зустрічали вітальними плакатами та кульками. Мы не в первый раз сталкиваемся с такой несправедливостью. Наши предки видели и намного больше ущемления и угнетения. И сегодня настал наш черед, но мы, иншаллах, не будем сдаваться, будем продолжать свою борьбу ненасильственную. И, иншаллах, Аллах одарит нас победой. Алім Сулейманов був серед незаконно затриманих громадянських журналістів. Його також визнали винними в участі у нібито незаконному масовому заході та заарештували на 12 діб. На волі його вітають рідні та знайомі. Алім Сулейманов наголошує, попри усе і надалі висвітлюватиме репресії окупантів проти кримських татар. Я, будучи журналистом, нисколько не жалею о том, что отбыл срок в 12 суток и в дальнейшем никак не планирую останавливаться на этом, поскольку я считаю, что на сегодняшний день необходимо заниматься тем освещением того произвола в отношении мусульман Крыма и не только, которое происходит, в частности, в Крыму. Они прекрасно понимают, за что они судят. Они судят за то, что у нас в груди, за наше переживание друг к другу, за нашу солидарность друг к другу, за нашу возможность хоть как-то поддержать, помочь и быть полезным для своего, хоть и маленького, но дружного, сплоченного крымско-татарского народа. В 1944 году нас объявили и пытались навесить ярлык предателей и выстрелили с родины. Сейчас мы вернулись, и нас опять, как говорится, преследуют незаконно и пытаются опять на наш народ навесить ярлык теперь террористов и экстремистов. Но, иншаллах, мы знаем, что мы правы. Нам не стыдно смотреть людям в лицо. Мы будем стоять з гордо підняти головою. Насамкінець присутні звернулися до Всевишнього та прочитали священний Коран. Майже 12 тисяч гривень зібрали у культурному центрі «Бірлик», що на Київщині, на підтримку незаконно оштрафованих кримських татар в окупованому Криму. В акції під назвою «Бір вуджуд. Єдине тіло» взяли участь близько 150 людей. Вони внесли пожертвування для сплати штрафів, які окупаційна влада присудила активістам та небайдужим громадянам у Криму за нібито порушення ними порядку проведення масових заходів під час пандемії. А насправді
за підтримку незаконно засуджених кримських татар. Голова духовного управління мусульман Криму Гайдер Рустемов розповів про важливість прояву єдності та вираження підтримки тим, хто зараз перебуває на окупованому півострові. Він повідомив, що збір коштів для погашення великих сум штрафів відбувся у всіх мечетях духовного управління мусульман Криму. Мы, как Духовное управление мусульман Автономной Республики Крым, здесь, на материковой части Украины, попытались масштабировать данную акцию. И сегодня, в этот благословенный день, День Пятницы, был призыв о том, чтобы каждый, кто может, участвовал финансово для того, чтобы погасить эти огромные штрафы, которые назначает и выписывает оккупационная власть России, которая систематически на данный момент нарушает религиозные свободы и права верующих в Крыму, в том числе и мусульман. Надеюсь, что мы внесем и внесли свою лепту в нашу мирную борьбу, борьбу крымско-татарского народа, борьбу верующих мусульман Крыма за правду, за истину. И я верю, что истинность и справедливость всегда победит, ибо сам Аллах истинный и справедливый. Шукатимуть заборонені та небезпечні речі. На контрольному пункті в'їзду-виїзду станиця Луганська, що на Луганщині, прикордонники почали перевіряти речі за допомогою рентгено-телевізійної системи. Заборонені предмети, зброя, наркотичні засоби, алкогольні, тютюнові вироби. Не брали? У рюкзаку що у вас? Оце ось. Копілка. Щасливої дороги. За допомогою рентгенів прикордонники зможуть швидко та ефективно оглядати багаж, з яким громадяни перетинають межу з окупованою частиною Луганщини. Так, за кілька тижнів роботи є заборонені знахідки. Виявлено сигнальний пістолет та 7 набоїв до нього. Та виявлено в жіночій сумці переміщували патрон калібру 7,62. Державна прикордонна служба України встановлює рентгенотелевізійні системи у контрольних пунктах в'їзду-виїзду на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Вони вже встановлені на КПВВ Чонгар і найближчим часом будуть обладнані і на КПВВ Каланчак. Російські окупанти одного разу порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. У штабі Об'єднаних сил повідомили про ворожий обстріл неподалік Новоселівки. Ворог відкривав вогонь зі станкових протитанкових, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ковід-пандемія йде на спад. Уперше за 2 місяці на материковій частині України виявили менше 4,5 тисяч випадків коронавірусу. Тим часом, за даними сайту Worldometers, Україна знову друга у світі за добовою смертністю від ковіду після Росії. За минулу добу 239 людей через хворобу пішли з життя. Незважаючи на те, що в Україні 4-й тиждень триває спад захворюваності на ковід-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на ковід-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. У Міністерстві охорони здоров'я України радять не розслаблятися та готуватися до нової хвилі і закликають усіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. Кримчани, щеплені «Спутником», можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на пунктах пропуску Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово
тимчасово окупованих територій щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами Украины, і можемо надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. А для невакцинованих людей карантин став жорсткішим. Із 6 грудня відвідувати концерти, кінотеатри, спортзали, торговельні центри, кав'ярні та ресторани можна лише сертифікатом про вакцинацію проти COVID-19, довідкою про одужання або негативним тестом. Ці правила діють і в жовтих, і в червоних зонах епідемічної небезпеки. У червоній зоні діє лише зелений сертифікат про повну вакцинацію терміном дії на рік. У жовтій зоні можна користуватися і жовтим сертифікатом про перше щеплення, який зараз діє 30 днів. Довідка про одужання дійсна 105 днів. ПЛР-тест чи експрес-тест діють 3 доби. Люди, які не отримали жодного щеплення проти COVID-19, не мають негативного тесту чи довідки про одужання у жовтому рівні епідемічної небезпеки, не можуть брати участі у будь-яких масових заходах, відвідувати кінотеатри та інші заклади культури, спортивні зали, фітнес-центри, басейни, ходити до барів та ресторанів. В окупованому Криму тим часом окупанти зафіксували 567 нових випадків COVID-19. Від цієї хвороби на півострові померли 29 людей. Петарди і каміння, а у відповідь сльозогінний газ і водомети. Групу завзятих та агресивних молодиків, невдоволених карантинними обмеженнями, розганяли у столиці Євросоюзу. Вони відокремилися від основної мирної демонстрації і, вигукуючи «Свобода», почали кидати у поліцію каміння. Неподалік від них кілька тисяч людей спокійно пройшли вулицями Брюсселя. Вони вийшли з плакатами «Ні обов'язковій вакцинації» та «Ні диктатурі». В Україні запровадили нові карантинні обмеження, щоб стримати швидке поширення коронавірусу. Так, дітям у початковій школі тепер доведеться носити маски, а канікули цього року будуть довшими. Я не терплю дискримінацію у будь-якій формі. Ввели ковід-сертифікати, і вони порушують наші права. Щеплення збираються зробити обов'язковими. Ми не хочемо диктатури. Наприкінці листопада у Брюсселі були ще більші протести, зокрема проти вимоги надавати паспорт вакцинації при вході до барів та ресторанів. Тоді сутички закінчились псуванням майна та десятками арештів. Постраждали кілька поліціянтів. А це Німеччина. У Берліні та Франкфурті теж протестують. Минулого тижня німецькі урядовці домовилися заборонити нещепленим жителям країни ухід до майже усіх закладів, крім продуктових крамниць, аптек та пекарень. Вони також хочуть зробити вакцинацію обов'язковою. А ще у берлінських нічних клубах із 8 грудня не можна танцювати, хоча самим закладам працювати дозволено. Протестують і в Нідерландах. Кілька тисяч людей зібралося в Утрехті. Вони не задоволені новими заходами, які почали діяти позаминулого тижня. Обмеження в Нідерландах включають закриття барів, ресторанів та більшої частини магазинів. Ми проти того, щоб нас позбавляли свободи самим розпоряджатися своїм тілом. А це Відень. Вулицями австрійської столиці пройшли з протестом понад 40 тисяч осіб. Люди незадоволені локдауном та планами зробити вакцинацію обов'язковою. На місце спрямували більше 1200 поліціянтів. Вони мали стежити як за порядком, так і за тим, щоб усі учасники були в масках. Інакше – штраф.